В день Великого 12-го свята своє престольне свято відзначив Мгарський Спасопреображенський монастир. В день торжества служіння божественну літургію очолив митрополит Полтавський Миргородський Филипп. За літургією високопресвященніший владика рукопоклав чин диякона випускника Полтавської місіонерської духовної семінарії чеця Олександра Чепіке. По закінченню літургії був здійснений чин освячення плодів, після якого довкола храму духовництво на чолі зі своїм архіпастирем зробили хресний хід. Після хресного ходу всім гостям була запропонована монастирська святкова трапеза. Сьогодні в нашому Мгарському Спасо-Преображенському монастирі святкується престольне свято. Одне з 12 найбільших християнських свят – Преображення Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В цей день згадується подія як священної історії, яка трапилася майже 2000 років тому. Господь наш Ісус Христос під час свого земного життя, земного служіння піднявся на гору, взявши з собою трьох улюблених учнів – Іакова, Іоанна і Петра. І там перед ними преобразився, показавши божественну славу свою. Святі апостоли настільки вражені були цією славою і наповнені блаженством Царства Небесного, яке явилося перед ними всій величі своїй і славі, що апостол Петро, не розуміючи, що говорить, казав: «Господи, добре нам тут бути, давай зробимо три кущі тобі і пророкам, які явилися і говорили з Господом Моїсею і Ілії, і залишимося тут назавжди». Але в цей час осяла їх хмаринка, із якою було чутно голос Бога Отця: «Це син мій возлюблений, його послухайте». У страсі великому апостоли пали до лілиць, але коли підійшов і Господь Ісус Христос підняв їх, сказав: «Не бійтеся, вставайте». І стали вони, то побачили, що все було як і раніше. Не було вже ні пророків, ні того дивного сяєва божественного, ні тієї слави і величі. І Христос повів їх у них згори, зволівши їм нікому не розповідати до того часу, аж поки він воскресний з мертвих. У цей день, за давнім звичаєм, у святих храмах освячується виноград і інші плоди, яблуки зазвичай у нас на Україні. І тому це свято ще називають яблучним спасом. Сьогодні також багато людей принесли ці начатки плодів у дарунок і вдячність Богові за те, що Господь нам дарує ці святі дари свої. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».